Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер, канал про рідкісні та дорогі монети України. В цьому відео я покажу вам дорогу монету України, яку всі колекціонери мріють побачити у себе в альбомі. Так, це 10 копійок, які навіть ви можете пошукати на здачу, бо ще цей номінал залишається в Україні. І так, це 10 копійок. Англійський чекан, так називається, просто у людей, але він зроблений в Луганську англійськими штемпелями. І ось ми бачимо, яка актуальна ціна на цю монету зараз. І давайте глянемо, за скільки ж ця монетка була продана. Ну, що можна сказати, що колекціонування продовжується, попри те, що в нас йде війна, люди збирають монети, вони якось відволікаються, вони поповнюють свої колекції, купують на Віоліті. Посилання я залишу у описі, тому що я сам навіть купив для себе деякі монетки. Ви можете в минулому відео подивитись. Це ювілейні монети України до 2004 року. А ось такі обігові монети також будуть цікаві, бо, по-перше, їх вже дуже-дуже важко знайти, та в такому чудовому стані вони будуть коштувати ще дорожче. І повертаючись до колекціонування, бачите, ось такий набір, ось такий от у мене альбом колекціонер, я буду його заповнювати. Напишіть, які монетки є у вас в колекції, напишіть в коментарях, бо було дуже цікаво, чи збираєте ви ювілейні монети, чи збираєте тільки обігові. І підписуйтесь на канал, пишіть теми для наступних відео, буду знімати. Бувайте, друзі!